Одразу 10 смертей від коронавірусу зареєстрували в Одеській області за минулу добу. Діагноз COVID-19 підтвердився у 278 жителів регіону. З них 7 нових випадків зараження у дітей. 4 дівчинки і 3 хлопчики в задовільному стані перебувають на амбулаторному лікуванні. За минулу добу до інфекційної лікарні надійшло 22 особи з підозрою на COVID-19. Станом на 13 жовтня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 194 пацієнти з COVID-19. З них 106 осіб перебувають у стані середньої тяжкості. У тяжкому стані 88 пацієнтів. З них 84 особи не потребують штучної вентиляції легень. 4 пацієнти отримують кисневу терапію в режимі CPAP. За останню добу від COVID-19 за результатами ПЛР-обстеження видужав 91 житель Одеси. На тепер в обласному центрі зареєстровано 4408 випадків одужання від COVID-19. Продовжує хворіти 2861 одесит.